Ми на початку літа у Львові у міській клінічній лікарні за один день провели успішну трансплантацію серця та двох нирок. Розпочали лікарі опівночі і завершили буквально за кілька годин. Це була третя операція цього року і 10-та офіційна в Україні. Ми вітаємо лікарів з успішними результатами. Ну і наразі ми маємо долучити до нашого ефіру Ірину Заславець, це засновниця ГО «Всеукраїнська платформа донорства iDonor». Я вас вітаю. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Хочу на секундочку вас поправити, що то була третя цього року у Львові, 10-та спільно львів'янських кардіохірургів разом з Інститутом серця, а загалом від старту трансплантації в Україні від грудня 19-го це 17-та трансплантація серця. Ну, це дуже добрі результати, я в першу чергу вважаю, для українців, для нашої країни. І у нас тут виникає питання, взагалі складні операції трансплантології? Звісно, будь-яка кардіохірургічна операція, вона складна, але, як говорять самі кардіохірурги, що інколи насправді полагодити серце, якщо у ньому є дуже багато вад, буває набагато складніше, ніж поміняти серце. Але, звісно, трансплантація серця – це правда магія, тому що коли я мала честь бути, здається, на 13 трансплантаціях серця. І коли просто дістають із тіла уже орган, повністю там розтягнувся, він уже не здатний качати кров, а потім на його місце вкладають новий орган, проходить там десь годину, поки хірурги опришивають, і на моніторі, там, де має бути кардіограма, весь цей час там просто така ниточка, так, вона пульсу немає, і з'являється пульс із першими ударами серця. І правда, в цей момент я зазвичай кажу лікарям, це ж правда магія, ну дивіться, вони кажуть, ні, це професіоналізм. Ну, напевно, що тут і професіоналізм, і магія також, вони співпрацюють. Ну і, власне, у мене є друг, який також чекає на трансплантацію серця, дуже довго вже чекає, він стоїть на черзі, і мені кажуть, що найскладніше у цьому питанні – це саме не сама операція, а от законодавчі якісь моменти, можливо, ви поясните його думку якось? Дивіться, у нас, правда, були проблеми із законодавчими моментами дуже довго, до грудня 2019 року. В грудні 2019 року ми внесли зміни в Україні в законодавство, яке, власне кажучи, не буду заглиблюватися в деталі, але воно розв'язало руки лікарям, тому що раніше лікарі боялися, що за будь-яку їхню дію до них прийдуть правоохоронні органи і будуть роками викликати їх на допити, і лікарі будуть пояснювати, на якій підставі вони, власне, виконували свою роботу і рятували життя. Зараз це спрощено, ми залучилися підтримкою МВС, МВС говорить про те, що лікарі, ми вас підтримуємо. Так само у нас є пілотний проект Міністерства охорони здоров'я, і держава повністю фінансує такі операції. Пацієнти за них не платять ні копійки, що дуже важливо. Є ще низка підзаконних актів, які це налагодили. І, власне кажучи, від того процес пішов, лікарі почали це робити. І, що дуже важливо, я вчора була одна трансплантація в Україні за цей період, про яку ми не говорили. В принципі, ми про неї не говорили, пересадили серце і дві нирки, ми про неї не говорили, тому що рідні донора дали згоду на трансплантацію тільки за умови, що про це ніхто не скаже, ніде ми це знімати не будемо. Ми пішли на це, звісно, ніхто нічого не фільмував, операції були виконані. І вчора я говорила із мамою цього хлопця, яка дала згоду на донорство. Вона каже, що, звісно, вона хоче, щоб його історія була розказана, але тепер після особистої зустрічі зі мною. Але що дуже важливо, чому вона дала згоду на донорство? Кілька років тому, якраз коли були зміни в закон, коли ми багато говорили, вона із своїм сином спостерігали за цим, дивилися телевізор. І для себе тоді і вона, і він сказали про те, що якщо зі мною щось станеться, я хочу дати згоду на донорство. І коли лікарі прийшли до неї і сказали, дивіться, у вас сталася смерть мозку, на жаль, він помер, але є такий варіант, і вона, не вагаючись, сказала так, тому що син її за життя так хотів. Тому зараз мене запитують, а що я можу зробити для того, щоб підтримати донорство. Насправді, саме важливе, що зараз кожен із нас може зробити, це вирішити для себе і сказати про це своїм рідним, поговорити з рідним. А протягом кількох місяців нам обіцяють, що в додатку «Дія» буде можливість кожному легко
просто і безпечно натиснути на кнопочку і висловити згоду на жерство. Пані Ірино, не можу не згадати про Сашка, який пережив якраз трансплантацію серця. Ми з екранів телеканалу «Київ» всі за нього дуже переживали і вболівали. Скажіть, будь ласка, як взагалі себе зараз почувають ті пацієнти, які пережили в Україні трансплантацію органів? Ви знаєте, я, наприклад, не так давно зустрічалася із Святославом паном, йому у Ковелі у лютому 2020-го робили трансплантацію. І він каже: «Іра, я на роботу вийшов, і у мене третя внучка народилася, і я на п'ятий поверх без зупинки піднімаюся». Я кажу: «Ви що, пан Святославе, я з зупинкою піднімаюся». Хлопець, якому у лютому пересадили цього року у Львові серце, ми з ним говорили, через його виписали через 2 тижні після операції. Знаєте, трансплантація серця, через 2 тижні виписали додому. А у березні ми з ним говорили, власне, місяць пройшов. Він сказав, що він бігає по 2 кілометри. Тобто через тиждень, місяць після операції він 2 кілометри бігав. Говорила вчора з Віктором, якому у Львові останньому робили якраз трансплантацію. Це от було буквально там трішки більше тижня тому. То він уже говорив, що присідає 3 рази. Тому це правда нове життя для цих людей. І я дуже сподіваюся, що ковід, коли нам дасть змогу більше вільно себе почувати. Вони всі говорять: «Іра, ти нам казала, що ми на Говерло підемо». Ну, ми ж ходили у вересні 19-го на Говерло з людьми з пересадженими органами. Я їм обіцяла ще якусь гору, і вони: «Іра, коли гори, коли забіг, куди ми поїдемо, куди підемо?» Я розумію, що тільки якось можна буде порушити ці санітарні обмеження і не боятися за життя вразливих, правда, інфекцій якихось вірусів людей. Зберемо і підемо, тому що, правда, нове життя є ключем і хочеться жити. Це правда. От з таким меседжем ми будемо завершувати з вами, на жаль, наш діалог. Час на ефірі обмежений. Дуже вам дякую, що приділили нам часу. Зранку, я знаю, перед роботою. Вам вдалої сьогодні роботи. Хорошого дня. Бережіть себе. Ірина Заславець, засновниця ГО, Всеукраїнська платформа донорства «iDonor», нам розказала нинішню ситуацію взагалі про донорство і трансплантацію в Україні. І, як ми бачимо, справи покращують.